Український артист Монатік розповів про деякі свої залежності. Зокрема, співак зізнався, що є завзятим геймером і курцем. Щодо комп'ютерних ігор, то артист характеризує їх для себе як твори мистецтва. Я вважаю себе завзятим геймером, тому що ігри у моєму розумінні – це окремий твір мистецтв. Звісно, якщо вони круті, класні, такі, що затягують сюжетні, гостросюжетні, я б навіть назвав якісь екшени, повідомив Монатік. А ось залежність від нікотину змушує чоловіка викурювати цілу пачку сигарет на день. Я залежний від нікотину, і це, звичайно, я відношу до своєї слабкості. Думаю, з цим справлюсь, просто поки якось не виходить, зазначив Дмитро.